23 травня у Центральній бібліотеці відбулася презентація Центру слов'янської писемності та культури «Слава слов'янському слову». Впродовж презентації працівники бібліотеки розповіли про значення слов'янської писемності та культури в розвитку і становленні цивілізації, познайомились з цінними та раритетними книжковими виданнями, які увійшли до центру і надали інформацію про заходи, що відбудуться на його базі. Сьогодні, накануні Дня слов'янської письменності і культури, ми відкриваємо на базі Центральної бібліотеки комунального учреждення культури «Жолтоводська ЦПС» Центр славянской письменности и культуры. 24 мая во всех странах, где проживают славяне, празднуется День славянской письменности и культуры. В этот день мы прославляем ученых и просветителей, основоположников славянской письменности, получившим сан святых, братьев Кирилла и Мефодия. Более 1000 лет прошло с тех пор, как славянские книжники, братья Кирилла и Мефодий, стали авторами первого славянского алфавита. Сегодня десятая часть из всех языков мира, а точнее 70, имеют письменность на основе кириллицы. История мировой цивилизации, создание азбуки и алфавита стоит в одном ряду с самыми большими свершениями человеческого гения. Славянская письменность сыграла ни с чем несравнимую роль в укреплении государственного единства Киевской Руси. Именно в этот праздник мы получили один из самых главных своих подарков – это слово. Да не простое, а заветное. Это слово «азбука». Азбука – основа письменности. Кем были бы мы с вами без нашей письменности? Неучими, невежими, да и просто людьми без памяти. Трудно даже представить себе, каким было бы наше человечество, не имеющее азбуки. Ведь без письменности мы не могли бы передавать информацию, делиться опытом с потомками. Великое множество книг было создано на Земле с момента изобретения письменности. Кирилл и Мефодий выполнили великое дело. Они создали славянский алфавит. От него началась современная письменность, но и культура, освященная высокой духовностью. Сегодня мы представляем вашему вниманию Центр славянской письменности и культуры. Его задача – помочь людям нашего города как можно глубже познать свою историю, свои корни, славянскую культуру. Ведь невозможно понять и гордиться принадлежностью к великой нации, смутно представляя себе, в чем ее величие. Настолько разнообразна и глубока славянская культура, настолько бесконечными будут разнообразные мероприятия, темы и формы познания в нашем центре. На базе центра будут проводиться музыкальные праздники, литературные вечера, поэтические композиции, читательские конференции, фольклорные действия и многое-многое другое. В центре собрана вся уникальная информация по истории, этнографии, культуре, искусству, религии, а также художественной литературе славянских народов. Ценные и раритетные книжные издания, которые вошли в наш центр, познакомят всех желающих с наиболее интересными и увлекательными страницами истории славянских племен. Подарят незабываемое впечатление от памяток культуры славян, предоставят возможность осуществить невероятное путешествие в удивительный и сокровенный мир славянской религии. А также дадут прочувствовать божественную ауру, сгустка творческой энергии неповторимых и талантливых творцов литературы и искусства стран славянского мира. В мае каждого года в нашем городе торжественно проходит празднование Дня славянской письменности и культуры. На общегородском уровне проводятся разнообразные культурные мероприятия, фестивали, семинары, выставки. А этот год знаменателен для «Желтых вод» еще и тем, что на базе Центральной городской библиотеки мы проводим презентацию Центра славянской письменности и культуры. Для его торжественного открытия мы предоставляем слово
начальнику отдела культуры исполкома Елене Анатольевне Кузьминской. Доброго дня усім. Так, дійсно, у нас сьогодні об'єднало дуже гарне свято, яке відбувається в рамках програми голови Дніпропетровської обласної адміністрації Дмитра Колєснікова «У Слов'янській єдності. Перспектива майбутнього». І відкриття Центру слов'янської писемності і культури. Як вже сказали наші ведучі, що мета, завдання цього центру – це створення умов для розвитку, збереження, відродження культурних та духовних цінностей слов'янських народів. І, звісно ж, об'єднуючи зусилля працівників бібліотек, працівників закладів освіти, навчальних закладів, самодіяльних колективів, майстрів декоративно-прикладного мистецтва, в даному центрі зможемо презентувати традиції, звичаї, обряди усіх слов'янських народів. Також хотілося б сьогодні зазначити, що за підтримки міського голови Кузьменка Анатолія Володимировича даний центр буде оснащено сучасними технічними засобами, комп'ютерною технікою, будуть придбані нові меблі і буде поповнено бібліотечний фонд, який дасть змогу знайомитися з історією і, як вже сказала, традиціями наших слов'янських народів. Тож, я думаю, для жовтоводців, для гостей місця цей центр стане дійсно центром духовності. Тож, я вітаю усіх нас таким гарним святом, об'єднанням усіх слов'янських народів. Про діяння святих рівноапостольних Кирила та Мефодія розповів отець Михайло, настоятель Української православної церкви. Завтра свято Кирила Мефодія, сьогодні є доречний день. Послухати розповіді про Кирила Мефодія, слов'янську писемність, і все, що відбувалося в Київській Русі до теперішнього часу. Кирило Мефодій – учитель слов'янський, святитель слов'янський, хоча за переклад церковних книг були відлучені від церкви і рахувалися в статусі єретиків. Тільки за підтримання і за хитрість, які були святителю, принісши мощі папи у Рим, отримали визнання і пішли проповіддю проповідувати теперішню Чехословаччину. Вибачте, Чехословаччину. Чехи до теперішнього часу величають Кирила Мефодія засновниками своєї держави і величають їх як своїми святителями в день своєї незалежності. Кирило Мефодій для українського народу теж приніс багато величності. Оскільки книги, саме перша книга, яка була перекладена на слов'янську мову, оскільки не були святителі Солунські, це і Греція, першу книгу переклали послання святого апостола Павла до Солунян. Книги Євангелія, книги богослужбові, не всі, деякі докладні були зусилля окремих церков, окремої римської. Саме перше визнання Кирила Мефодія зазнали від визнання від Римської церкви, канонізовано до Римської церкви. Пізніше Східною церквою православною і величається до теперішнього часу як святителі і рівні апостолам за свої великі труди. Сьогоднішній день поздравляю всіх з організацією, організаторів, всіх гостів присутніх, всіх, хто сьогодні стоїть і слухає розповідь. Здоров'я всім, благополуччя, достатку. Христос Воскрес! Депутат обласної ради Лідія Кучер привітала колектив бібліотеки з новим цікавим напрямком в їхній діяльності, який буде цікавим для жовтоводців. Бібліотечна система під руководством вас проводить большущу роботу по пропаганді слов'янської письменності і культури. Це відражається в різних конкурсах сочинень, це відражається в різних конкурсах поетичних, це виступлення фольклорних ансамблів, це ті читательські конференції, які ви проводите постійно на базі вашої центральної бібліотеки, ті культурні мероприятия, которые связаны с пропагандой
сольної культури, пропаганда произведений или творчества русских писателей, украинских писателей, которые дают возможность познать нашим жителям, познать нашим гражданам культуру и ценности, вернее, культуры и письменности в Украине. Я хочу пожелать нашим, вот я вижу тут много очень людей, которые непосредственно к этому причастны. Это наши библиотечные работники, учителя языка, литературы, истории. Я хочу пожелать вот представителям духовности, чтобы никогда українською не була вичерпана оця криниця народної творчості і мудрості. Я хочу, щоб ваше слово, то, яке ви пропагандируєте, имело какой-то слід, щоб воно оставалось в душах людей, в душах дітей наших, щоб ви постійно ці надбання української культури постійно поповнювалися. Відроджувалися і поповнювалися. Для цього вам міцного здоров'я, натхнення, впевненості в тій роботі, яку ви робите. Спасибі вам. Жито, чиї то покоси, ой, чиє ж то жито, чиї то покоси, чия то дівчина, розпустила коси, коси розпустило, гулять не ходило, коси розпустило, гулять не ходило, молодого хлопця навік проводжала мати сина й у солдати, проводжала мати сина й у солдати, молоду невістку в поле жита жати. Нации и народа. Письменность и культура – это святыни нации, которые мы с вами собираем и развиваем. Наша культура богата своими традициями. А главное место среди них, конечно же, занимает песни. Ведь песня – это яркий фонарь, теплый и уютный огонек. Есть в песне какая-то светлая грусть, нежность, мягкость, чистота. Песня – это народная история, живая, яркая, истинная. Прослушайте, пожалуйста, калаш из популярных песен славянских народов. Ветер стрічкою бережком лужком, понад річкою, понад річкою, понад ставами, попід вербами, кучерявими, понад річкою, понад ставами, попід вербами, кучерявими. Пахне липи цвіт, липи білої, понесу привіт я до милої, до коханої, до рум'яної, зірки ясної, полум'яної, до коханої, до рум'яної, зірки ясної, полум'яної. Город жовтий.
свободы – это маленькая частица Приднепровья и еще меньшая частица – Украины. Наш город многонационален. Хоть 6 национальностей имеют свои различия, но проблемы, которые ставит перед нами наша жизнь, общие. А значит, и решать мы их должны, сообщать, используя опыт времен и народов, при этом сохраняя традиции национальной культуры. На нашей презентации присутствует председатель общины армянской диаспоры «Желтых вод» Гагик Гургенович Чапекян. Вам слово. Я в «Желтых водах» живу около 27 лет. Я познакомился с культурой Украины, украинскими народами. У меня очень много друзей украинцев. Я со всеми дружу. Я украинский культура и письменность. Ну, письменность не очень-то знаю, но культуру хорошо знаю. Потому что иногда даже с украинцами спорю по культуре, этот самый, вот, по обычаям обычно этот самый. Допустим, бываем на свадьбе, которые вот второй день гуляют и грязью поливают, допустим, отца жениха и матери этот самый, и невесты. Я с ними спорю, что это неправильно. В каком смысле? Меня, в принципе, объяснили так, что вот, допустим, когда угощают плохо, после того, тогда и грязью поливают отца и матери, жениха и невесты. А тут подряд всех. Ну, хорошо угощают, плохо угощают, все равно поливают. Ну, были такие штуки, что мы спорились, потом помирились и, ну, в общем. Я вас всех поздравляю от имени всех армян в Украине, в Желтых водах, Днепропетровской области. И желаю, чтобы такие мероприятия почаще проводили. И вот эта книга, тут написано, всех армян Днепропетровской области, которые вот, ну и знаменитые, и не знаменитые, в общем. Я хочу подарить библиотеке, чтобы она была у них. И поздравляю с праздником. Спасибо.